Навушники Bose Noise Cancelling Headphones 700 White. Стильні та комфортні навушники Bose Noise Cancelling дають можливість прослуховувати улюблену музику з насолодою завдяки ексклюзивній технології Active EQ. Наголів'я навушників міцне, з ультрам'якою піною знизу для легкості та комфорту. Зручні амбушури виготовлені із синтетичної шкіри. Вони м'які, міцні та призначені для прослуховування впродовж усього дня. Навушники працюють 20 годин без підзарядки. 11 рівнів шумозаглушення занурять вас повністю в атмосферу улюблених треків та дозволять не відволікатися під час розмови по телефону. Навушники Bose 700 обладнані 4 мікрофонами, які вловлюють та ізолюють ваш голос, усуваючи шум навколо вас. Ви чутимете співрозмовника, і вас буде чудово чутно навіть у дуже галасливих умовах. Також вони оптимізовані для роботи з Google Assistant та Amazon Alexa. У додатку Bose Music ви можете налаштувати те, що вам необхідно. А для активації асистента досить просто натиснути кнопку на правій вушній чашці. Новий сенсорний інтерфейс у Bose 700 надає інтуїтивно зрозуміле керування відтворенням, гучністю і дзвінками на основі жестів. Навушники мають аудіоплатформу доповненої реальності Bose AR, що допомагає вам залишатися на зв'язку з вашим цифровим світом і одночасно залишатися у фізичному.